Злюблені брати і сестри, цим сьогоднішнім богослужінням цієї Євхаристії розпочинаємо цей бажаний час Великого Посту. Для нас це і особливий час, навіть дивлячись на те, що відбувається зараз і в нашій країні, і в цілому світі, цей неспокій, хаос, це велике одне незрозуміння, воно всіх нас спонукає до того, щоб дійсно стати перед Богом правді, щоб зрозуміти себе, зрозуміти волю Божу в цьому всьому світі, треба насправді сьогодні нам дійсно припасти на коліна перед Богом. Літургія Слова нас впроваджує сьогодні, і це варто підкреслити, брати і сестри, до того, як нам треба переживати цей час блаженний. І зверніть увагу, що тут нічого немає про їжу. Коли ми чуємо час посту, то якось так вже підсвідомо в нашому мисленні появляються відразу різні обмеження з їжею, якісь різні дієти, які ми стосуємо, чи по-іншому якось їх називаємо, постні, якісь страви. Літургія Слова нам показує зовсім якби інший вимір. І цим показує нам правду цього посту. Щоб ми зрозуміли, що пощення не полягає на тому, що ми собі будемо щось обмежувати, що ми будемо недоїдати. Тільки воно полягає на тому, щоб ми насправді цілим серцем припали до Бога. А наше серце, як говорить навіть святий Августин, неспокійне є серце моє, поки не спочине в Бозі. Наше серце буде доки неспокійне, поки не спочине в Бозі, поки не буде відчувати цю присутність, близькість Бога. Варто придивитися, що тим таким видимим знаком сьогоднішньої літургії є попіл. Єдиний раз в році ми використовуємо в літургії, тут, в церкві, попіл для того, щоб він був видимим знаком нашого покаяння. Цей попіл має багато символів в Біблії, але основне значення цього посипання є наше покаяння, що ми свідомо, коли дозволяємо, щоб священник від імені церкви посипав мою голову попілом, що я стою перед Богом на коліна і кажу: Господи, я є грішний. Я є той, який вчинив в житті багато помилок. І я вірю в Твоє милосердя. Я знаю, що через моє покаяння Ти можеш на ново створити мене. Ти можеш забрати всі мої гріхи і створити з мене нову людину. Такий є сенс цього посипання. Таке значення має цей обряд, який ми за мить будемо переживати. Тому хочу вас заохотити, брати і сестри, щоб, коли будемо ставати на коліна, щоб ми робили це свідомо. Щоб ми не робили це так, як нас заохочує сьогоднішнє Євангелія, для якогось такого зовнішнього показання. Тут йдеться про нашу внутрішню переміну, про наше внутрішнє навернення, про зміну наших сердець, які є спраглі Бога, живого Бога, який хоче до нас прийти. Перешкодою, щоб ми були близько Бога, є гріх, який дуже часто закорінюється в нашому серці і стає тою стіною, яка нас закриває на Його любов, на Його милосердя. Бачимо дуже конкретні теж вчинки, до яких нас Бог заохочує. Але ніж перейдемо до них, варто підкреслити, що в сьогоднішньому Євангелії Бог тричі говорить, щоб ми ці вчинки робили в укритті. Щоб ми це робили, наче якби ми були сховані. Чому саме так аж міцно Бог це підкреслює? Брати і сестри, це повністю перекреслює нашу логіку, логіку цього світу. Сьогодні все робиться на показ. Якраз добре, що ми зараз, не знаю, чи добре, але можемо добре побачити, наприклад, цю кампанію перед виборами. Всі хваляться, що вони зроблять, що вони зробили. Всі показують на різних тих білбордах, на тих різних
коротких рекламних роликах, які зміни є чи будуть, так насправді ми знаємо, які зміни є. Ми їх відчуваємо. І ми всі знаємо, стоючи в правді перед Богом, що нічого доброго не відбувається. Це правда. Ми знаємо, що усе те, що ми маємо, це є заслуга Божа, Боже благословення, тому що Бог нас любить. Але це не є заслуга нікого. І навіть якби нам там обіцяли, невідомо, що ми віримо і знаємо те, що не все так просто. Але цей зовнішній показ, ця демонстрація, ця маніфестація, яка зараз відбувається, вона повністю суперечить християнству, вона повністю суперечить Біблії. Тому й Бог нас, як віруючих людей, запрошує до того, щоб ми робили це все в тайні, в покорі наших сердець. Чи це наша милостиня, чи це наш піст, чи це також наша молитва. Щоб ми це не робили на показ. Ми, брати і сестри, під впливом цього світу, теж дуже часто, дуже багато речей робимо на показ. Ми звикли сьогодні жити сховані під масками нашого обличчя, яке посміхається, а серце плаче. Ми звикли сьогодні вдягатися гарно, показувати назовні, що в нас все добре, а в серці можемо відчувати трагедію, біль, страждання, непробачення. Тому і Бог сьогодні, в цей час Великого Посту, який розпочинаємо, запрошує нас до того, щоб ми стали в правді, щоб ми відкрили Богові наші серця, наші рани, наші трудності, проблеми, з якими ми не в змозі впоратись самі. Бог може це змінити. Брати і сестри, варто також підкреслити, що Бог в цьому слові, яке нам дає на сьогодні, на початок Великого Посту, не говорить нам про те, що ми маємо щось собі обмежувати. Так як ми дуже часто мислимо, що час посту, то я мушу обмежувати щось, якісь зречення робити. Добре би було, але не з примусу, але з любові до нього. Коли я відмовляюсь від чого, бо я кохаю. Так як мама, яка кохає дитину, яку має при собі, вона відмовляється від багатьох речей. Бо вона робить це з любові до дитини, яку має. І вона навіть не думає, що вона відмовляється, тому що це є любов. Вона це робить, бо це є натуральне прагнення її серця. Бог нас сьогодні спонукає до того, щоб наш час посту був власне діянням. Не зреченням, а діянням, щоб ми давали милостиню. Милостиня може бути різна. Тут не йдеться про якісь кошти. Часом можна комусь присвятити час, добрий вчинок, добре слово, якого сьогодні так бракує, добра новина, на яку ми всі чекаємо. Навіть посмішка в сторону людини пригніченої може бути порятунком, яка дасть людині новий сенс її життя. Молитва, якої так сьогодні бракує. Молитва, яка сьогодні стала для нас таким дуже поверхневим способом переживання нашої зустрічі з Богом. Бог нас заохочує, щоб цей час Великого Посту був для нас насправді таким часом молитви, щоб ми самі молилися, також в родинах спільно, особливо зараз, переживаючи цей час Пресвятої Родини, в наших родинах, час родини, рік родини. Це є неймовірний час благодаті, коли Бог хоче почути нашу молитву, спільну молитву, якої так часто бракує в наших серцях, яку ми дуже часто забуваємо, чи залишаємо на сам кінець, коли вже, може, навіть не маємо сили вже молитися. І останнє, піст. Бог нам говорить в сьогоднішньому Євангелії від Матея, що коли хочеш поститися, нехай твоє обличчя не буде сумне. Можеш помазати своє волосся олією. Це робилось на великій урочистості, щоб показати, що ти переживаєш час благодаті. І, власне, до цього нас Бог запрошує, щоб ми цей сорокоденний час, блаженний час, яким готуємося до Пасхи, до найвидатнішої події нашої, християнської, щоб
щоби ми пережили його насправді з радістю, щоби ми не концентрували нашу увагу на гріху, а на Бозі, на Його любові, на Його присутності в моєму житті, на те, щоби шукати постійно з Ним зустрічі, перебування з Ним. І до цього вас заохочую, брати і сестри, щоби ви, як тільки маєте можливість, молилися, як тільки десь проходите біля когось храму, зайдіть на мить, помоліться, побудьте в тиші. Як тільки бачите людину, яка стоїть самотня, може загублена, підійдіть до неї. Визначить добре слово, і ця людина досвідчить через вас Божої любові. Як тільки відчуєте чи почуєте, що хтось переживає якийсь біль, страждання, якусь трагедію, моліться за цю людину. І це буде такий справжній і властивий спосіб переживання Великого Посту. Що дай, Господи Боже, нам усім. Амінь.